Запобіжний захід Віктору Медведчуку, підозрюваному у державній зраді, обирали сьогодні за великої тисняви в Печерському суді та за штовханини і сутичок під стінами установи. Троє представників сторони звинувачення клопотали про взяття під варту або заставу в 300 мільйонів гривень. Захищали Медведчука 5 адвокатів. Вони назвали суму застави завищеною. А сам звинувачений підкреслив, що і цю суму сплатити не зможе через заблоковані рахунки. А висловив сподівання, що друзі внесуть кошти. Під час засідання на зауваження судді наразилась групи підтримки Медведчука – нардепи ОПЗЖ Бойко та Рабінович. Зауваження отримали за непристойну поведінку та неповагу до суду. Задовго до початку засідання під стінами суду зібрався натовп, невідомі молоді люди в темному та представники Нацкорпуса, які лаялись на адресу Медведчука. Дві групи молодиків розділяли співробітники Нацгвардії та поліцейські. В отношении денег, я думаю, что, знаете как, с миру по нитке и голому шуба. Так что все будет в порядке. Да сколько есть, столько и отдам. На самом-то деле. Не в этом же дело. Мы за ценой не постоим.